Чого стоїте? Пора знімати мотузки. Мегі, я не можу. Стережіться. Час розплати. Прикрийте. А як? Привіт, Слін. Тихо, вовдури. Усім до роботи. А тепер слухайте. На бандитів нас бандит, хваляться на цілий світ. Скрізь триндять, яким корівку легко красти. Мої козирні вони всі, та далеко не тузи. Їм усім до мене як до небарачки. Хай кажу злий, хай, такий бридкий аж фу. Нехай тремтять, хай, я ще вам покажу. О, зеляня! І стану на край світу легко гнать. Співаю. І можу всіх корів зачарувати. Не штрикає, не кричить, вкрав 300 він биків. Совершенно не протер собі він кожаних штанів. Хоч і не бих я, але чесно визнаю. Ми любим. Непогано, хлопці, 5000 голів уже на тій. Строєм протяг на парад. І ще раз! Або це справжній хіст, або я! Він ласом, не вживо, він їм банки залива. Він коров'ячий волшебник у труса, що мед на два. Супермен і Бог для тих, хто каже му. Спасибі! Таких корів мільйон я ще вкраду. Хе-хе! Отсима!